Це є наш дарунок вам. Ми вам даруємо справжнього патріота і людину, легенду українського року, пана Олега Скрипку. Просимо вітати. Це нова концертна програма. Зоші з відоми бандуристів. Так, повторюю, це не партсобрання, це дискотека. На дискотеці що роблять? Окей. Чикаго етнодиско! Присідатель з профхозу, мафія тутешня, в Радянському Союзі мужики ГПшні. Присідатель з профхозу, мафія тутешня, в Радянському Союзі мужики ГПшні. Хай на лицях вас, ваших сяє улыбка. Для вас дискотеку грає Олег Скрипка. Танцюємо!
Танчульки! Для вас дискотека грає Олег Скрипка. Alright! Check it out! Танцюємо! Окей! Ясні зорі. Ясні зорі вітають нас в полі, ми працюємо вільні горі. Певна добре буде нам в раї, хай музика дико зарає. Багатіє дивна країна, розсвітана, рудиська дина. Хворий стане зерніка ліка, хай нам грає музика дика. Поживаюся. Сумуйте за Україною. Гості, приїжджайте до нас. Кожен день дарує нам сміх, підігрі достане на всіх. Майний, клайний, правильний шлях, земля ліжко в небо на дах. Кому креста, кому тюрма, вибір доля зробить сама. Тіні предків врятую я їм, хай нам дика музика грає. Співає Олег Скрипка. Танцюємо! Прими моє чорне, як румка, чи не злечене я. Thank you.
Thank you.